Генрі, чому я не можу зустрічатись з Люсі? Папа, 2 роки тому, мій день народження, ми їхали за ананасом. Потрапили в аварію. Ананас вдарив її по голові. Тепер вона все забуває. Ось він. Я зберігаю його на довгу пам'ять про той день. Також я повертаю газету за той день у кіосок. І так кожен день. Люсі, алоха, Генрі, алоха. Люсі, пахне рибою. Тату, ми забули купити святковий ананас. Тату, ні, Люсі, не забули. Ось, тримай, я купив. Так що нічого у вас не вийде. Пробач. Люсі. Я все згадала. Тату, доброго ранку, Люсі. З днем народження, тату.